давайте подивимося законопроекти, які вдалося приймати цьому, прийняти цьому парламенту, які ще ні, маємо графіку. Отже, що є? Закон про імпічмент, зняття депутатської недоторканності, хоча запитання до нього є, наскільки він досконалий. Закон про покарання за незаконне збагачення, надання добровольцям статусу учасника бойових дій про Державне бюро розслідувань, реформа Генеральної прокуратури України. І з того, що не прийняли, закон про ринок землі, легалізація грального бізнесу і зміни до Конституції щодо децентралізації. На це ставлять ставку в наступному році, кажуть, що вже з нового року будуть далі продовжувати це розглядати. Любомир Мельничук тримав руку, давайте далі висловлюватися. Говоримо, підсумовуємо те, що зробила ця Рада, зокрема, за цей час від їхнього початку роботи скликання. Вітаю, шановне товариство. Давайте задамо собі питання, чи є ця Рада самостійним органом? Як я не помиляюсь, в цій студії прозвучало вперше, що ця Рада – це є велика зелена кнопка, на яку натискає президент і самі очільники «Слуги народу» називали своїх колег «Ви є ніхто». Так от, тоді все мало голосувати, величезна це популистка. Кількість тих депутатів, які самі себе називають ніхто, не можуть бути представниками української нації, представниками українського народу. Але є. Я зараз до того поверну. Але є. А чому? Ми говоримо тут про дискредитацію парламентаризму як такого. Але давайте задамо собі питання. А чи була в нас довіра до попереднього складу парламенту? А чи була в нас довіра до ще попереднього складу парламенту? Чи, може, до ще попереднього складу парламенту? Мене взагалі виникає відчуття, що є дві реальності. От є українці, українська нація, і є українська держава. От українська держава, чиновники, депутати, президент, живе абсолютно іншим життям. І українці, як нація, не відчувають оцього зв'язку. Не існує оцього механізму, коли ми прийшли, проголосували за депутата, і він втілює наше бачення в парламенті. Є голосування людей раз в 4 чи в 5 років, і все. Люди вмивають руки, не несуть відповідальність. На наступний раз, що говорять? Ці були погані, давайте нових. Олігархи кліпають вам нових. Я не знаю, з будь-кого, скоро, напевно, перепрошую, з Дізя зроблять політика, з любого. Лиш би вам сподобатись. Знов ці нові 5 років займаються тим, чим займалися всі попередні парламенти. І на наступний раз відбувається то саме. Я хочу звернутися в першу чергу до нас. Тут говорили про те, що в нас є зовнішнє управління. Але так воно дійсно є. А чому так відбувається? Тому що за 25 років, на жаль, українська так звана еліта не вибудувала самостійності. Вони не зрозуміли, що розраховувати потрібно в першу чергу на самих себе. Одні хотіли здатись Росії повністю, тотально, а інші що хотіли? Здати під ручне управління, лиш би вони були при владі, не то Європі, не то Сполученим Штатам Америки. От ми і бачимо ситуацію, коли з одного боку в нас є відвертий ворог, з другого боку є дедалі більше втручання. А я ж хочу сказати, що в першу чергу ми мусимо розраховувати на себе. Ми мусимо розуміти, що ми дійсно є джерело влади. Ми мусимо нести відповідальність, ми мусимо відповідально підходити до цих виборів. Тут багато нарікали на націоналістів. Запам'ятайте, націоналізм – це нерв держави. Націоналісти перші реагують. Я організовував свого часу пікети Януковичу тут, в Львові, коли львівська так звана інтелігенція йому дифірамби співала. Коли Садовий червону доріжку йому простеляв. Коли так звана еліта не знала, як би то Януковича подати і представити. Але націоналісти вже тоді на вулицях показували, що це абсолютне зло, яке призведе до здачі України під управління Росії. І тому, то, що націоналісти зараз проводять акції протесту, то, що вони починають піднімати ці питання, які можуть призвести в подальшому до катастрофічних наслідків, ми повинні розуміти, що націоналізм, націоналісти в Україні – це є дійсно тим нервом, який перший реагує
на загрозу. Любомир, не зводьте так. Я не є націоналіст, але я так само є нервовий. Любомир Мельничук хотів слово перед скайпом цим. І я би все-таки повернулася до цієї графіки довіри і недовіри до окремих політиків, зокрема президента, голови парламенту, лідерів фракцій. Там є цікава цифра по Святославу Вакарчуку. Політична сила зі Львова, за яку голосували переважно Західної України представники. Ось такий великий рейтинг навпаки недовіри до Святослава Вакарчука. З чим це пов'язано? Якщо коротко, то пов'язано з абсолютною бездіяльністю. Львів'яни делегували своїх представників в парламент, які є абсолютно бездієві, їх там не чути, не видно, і ніхто не розуміє, для чого вони за них голосували. Це якщо коротко. Якщо в загальному, дивіться, що відбувається. Рейтинг президента, в принципі, є плюс-мінус стабільний. Рейтинг Верховної Ради падає. Що вони зроблять? Неважко догадатись. Вони можуть спокійно переобрати Верховну Раду. Зеленський вже заявив про те, що прийдеться, напевно, тих міняти. Вийде Зеленський, скаже, ну, не вийшло. Я ж то вам обіцяв. Будемо брати інших. Буде трошки менше представників за команди, але все одно олігархи будуть мати підконтрольний оцей пул для того, щоб робити те, що вони, в принципі, роблять протягом останніх 25 років. Рейтинг довіри і недовіри до політиків, я думаю, що буде плюс-мінус отакий ще довго, тому що українці не бачать ніяких зворушень ні то на покращення, ні то на катастрофічне зниження. Але я би хотів, в принципі, поговорити коротко про інше. Дивіться, 2013-2014 рік, коли Росія нападає на Україну, що говорить Путін? Путін говорить, що влада є в націоналістів, озлоблених, візитка Яру, пам'ятаєте це все? Там відкриваються кримінальні справи і так далі. Як реагують українці на це? Абсолютний абсурд. Наступне. Російських військ там нема. Російська преса, російські активісти, проросійські політики ущемляються. Ми тоді це сприймали як абсолютну брехню. А подивіться, що зараз відбувається. Друге місце в країні займає партія, яку очолює кум Путіна. Зеленський не словом не називає Росію агресором. Наступне. Влада говорить, що головною проблемою є хто в країні? Правильно, націоналісти. І починає з ними війну. Тобто за 4,5 роки нашу свідомість перевернули абсолютно з ніг на голову. То, що колись говорив Путін, і вся країна сприймала в штики, зараз сприймається плюс-мінус нормально. Наступне, що вони зроблять? Ви сприймаєте цей пас. Вони зроблять з майданівців терористів. Наступне, з волонтерів вони зроблять негідників, з воїнів АТО вони зроблять вбивць. І вони розраховують, що ми з вами це все допустимо. Тепер скажіть, якщо наш теперішній президент повторяє слово в слово практично то, що говорив Путін у 2014 році, як це назвати? Для мене це є абсолютно очевидні речі. Реванш, який зараз відбувається, по суті, вже є. Ну, як мені здається, вони вже між собою домовились. Олігархи з Путіним, я думаю, що я навіть не впевнений, що там Зеленський брав тому участь. Тепер питання, як нам це все запакувати і продати. Федералізацію, як децентралізацію, боротьбу там з... Не буде, там не буде децентралізації. Правильно. Це навпаки. Я ж про то і говорю. Я би був ще радий, якби була це децентралізація. Правильно, вони хочуть децентралізацію назвати, по суті, федерацією. Вони хочуть боротьбу з патріотами, боротьбу з воїнами АТО, тими, хто спас цю країну, назвати боротьбою з злочинністю і так далі. І це є величезна небезпека. Вони розраховують, що ми з вами, і особливо ви, хто дивиться оцю програму, будете вірити їхнім політтехнологам. Але ви знаєте, рано чи пізно за це все прийдеться відповідати. Давайте зробимо так, щоб ми не втратили нашу країну. Любомир Мельничук, яку Україну будемо будувати у 2020 році? Знаєте, я собі отак сижу і згадую, мав зустріч з виборцями.
І приблизно між собою почали отак дискутувати. Одні кажуть, треба тільки за того голосувати, там жіночка говорить. Другі кажуть, ні, ти дурна, тільки за цього треба голосувати. Тільки за цих. І починають між собою отак дискутувати, спорити, сваритися. З боку стоїть старший чоловік і каже, от дивіться, ви кожних виборів говорите, що ви знаєте як, ви є експертами, і ще ні разу не вгадали. Я до чого це говорю? Я думаю, що нам в першу чергу треба бути чесними самими перед собою. Ну, гарно всім подобається. Давайте об'єднаємося в одну єдину партію, яку назвемо Україна, під синьо-жовтим прапором, оці всі речі. Але ж життя, воно ж інше. Ну, людство не придумало іншого способу зміни влади, як політичні партії. Ні в Сполучених Штатах, ні в європейських країнах не існує. Січових стрільців. Людство. Так, в Америці є дві політичні партії, головні є інші. Офіційно. Є інші політичні партії. Давайте зрозуміємо, що як ми не почнемо відчувати відповідальність за цю державу, за нашу українську державу, якщо вона нам не почне бути потрібна, вона іщезне. От ви говорите про залучення інвестицій, про наповнення бюджету. А хто головний є інвестор? Розумієте? Головний інвестор в Україні, іноземний, є українські заробітчани, які перерахували більше 10 мільярдів євро. Оці українські заробітчани, вони не міжнародні якісь корпорації, які ще невідомо де зареєстровані. Це тим людям треба в першу чергу дякувати. Над цими людьми треба спілкуватися. Наступне. Хто є головним платником податків? Звідки беруться оці кошти, якими розпоряджаються чиновникам? Від вас, від ваших зарплат, від ваших податків. Українці є головними наповнювачами бюджетів. Це ПДФО. Зокрема, львів'яни є головними наповнювачами бюджету міста Львова. Давайте почнемо дивитись на ситуацію так, якою вона є. І вірити в першу чергу в себе. Тому що якщо країна не буде потрібна нам, вона не буде потрібна точно ні нашим сусідам, як би ми не думали про них добре чи погано. Тому я закликаю всіх нас розібратися в цій ситуації, називати речі своїми іменами, не загортати в папірці навіть, як би то негарно не виглядало. І вірити в першу чергу в себе, вірити в Україну, і все в нас насправді вийде.